Забава до світанку. Гучно та людно на березі Посічнянського озера. Тут відгомонів перший етнічний фестиваль Купала Фест. Дует Sexy Black приїхав на фестиваль з Конго. Для цього спеціально вивчили українську мову та українських співанок. Як тільки я побачив твій образ, ти відразу запала мені в серце. Іноземці зізнаються, про свято Купала мало що знають. Їх вабить розмаїття українських традицій, смачне сало та борщ. А ще вродливі дівчата. Аби завоювати серце дівчини, готові вперше стрибнути через вогнище. Та будемо сьогодні, будемо. Але ми не знаємо, якщо ми будемо брати участь. На мистецькому полі – містечко народних майстрів. Митці охоче діляться секретами лозоплетіння. За лічені хвилини із звичайної соломи народжуються справжні шедеври. А тут, наче у дитячому садочку, забавляються ляльками. Та непростими. Лялька-мотанка віддавна вважається оберегом. Змайструвати її легко. Головне – дотримуватися прабабусиних порад. Мотати не важко, головне, щоб не було вузлики, бо це вважається, ну, як погано, щоб в житті чогось поганого не було. Можна змайструвати її з якихось маленьких клаптиків, які у вас лишилися вдома, і з маленьких клубочків, які лишилися від в'язання светра, наприклад. От. Матеріалів насправді потрібно небагато, і на основу можна взяти будь-що, можна навіть кукурузу взяти, можна взяти сіно, нитки, тканина, будь-що, що у вас є. А тут посеред галявини зійшлися на ристалище лицарі середньовіччя. Озброївшись мечами та одягнувши кольчуги, вони готові до бою. У поєдинку сам на сам продемонстрували бойову міць, силу та мужність. Андрій у лицарських турнірах виступає півроку. Каже, саме на бойовищі панує дух темних віків. Обладунки заважки 30 кілограмів, а ще меч до 10 кілограмів. Тож слабкодухим до турніру зась. А ще у лицарів володарює кодекс честі. Ну, ніколи не залишати нікого в біді, помагати слабшим. Ой, на Івана, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала. На Купайла дівчата за традицією плетуть вінки і пускають їх на воду, загадуючи насудженого. Я задумувала, щоб я знайшла свого коханого і щоб цей віночок мені допоміг. Це цікаво, як на мене, спробувати, але ну, до кінця я не вірю. Але спробувати цікаво, що тут такого? Пустимо віночки, щось там попромовляємо, а раптом десь коханий тут буде. Івана Купала – це свято, і воно святкове, і треба пускати віночки. Магія купальської ночі настає опівночі. Саме на Купайла розквітає цвіт папороті. Утім, де росте чарівна квітка, знають лише одиниці. Хто натрапить на цвіт, щастям огорнеться. Повернувшись з мандрів, головне дійство – запалювання ватри. Феєричне просто святкування Івана Купала. Я вірю, що це буде магічне щось. Це буде має справжнє єднання людей один з одним. Іншої магії не існує. Івано-франківці так захопилися вогняною трапезою, що й самі ледь не втрапили у вогнище. Утім, з другої спроби ватра запалала. Щасливі та закохані, взявшись за руки, хороводили довкола ватри. І, за давньою традицією, спалили опудало. Попри традиції, на Купальському святі було чимало молоді на підпитку. За порядком стежили правоохоронці. Організатори сподіваються, Купала Фест відбуватиметься щороку. А от постійне місце прописки поки тримають у таємниці. Кажуть, у Купальську ніч щастя ходить землею, а за ним слідом і нечисть. Усі нечисті сили ось тут, на цій ватрі, спалено. Щастя є. Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.